Модний дім Dior презентував у Токіо передосінню колекцію чоловічого одягу 2019 року. Моделі вийшли на подіум у блискучих куртках, піджаках та сорочках. Та серед усіх вирізнялася лише одна 12-метрова скульптура жінки-робота вагою майже 10 тонн. Над нею 20 днів працював знаменитий японський художник Хадзіме Сураяма. Він відомий на весь світ своїми ілюстраціями футуристичних жінок-роботів. Особливе місце у творчості Хадзіме посідає голівудська актриса Мерілін Монро. Навіть метал здатний випромінювати сексуальність.